Привіт! Зазвичай ми робимо короткі відеоблоги, в яких розповідаємо цікаво про важливе. Але цей блог буде трохи більшим і серйознішим. Тож займіть свої місця і приготуйтеся до дивовижної кіноподорожі. Коли ми починали з'ясовувати, чому в анексованому Криму, попри санкційний режим і дружні відносини України з Канадою, досі показують кіношки в форматі IMAX, усі експерти в один голос запевняли, що цього просто не може бути. Довести, що присутність усіх без винятку іноземних фільмів у кримському прокаті незаконна і порушує авторське право – питання політичної волі та бюджету на команду юристів. Я здивований тому, що у нас так відкрито показують західне кіно. Ми прискіпливо вивчали діяльність кінотеатру. Ми ходили в кіно і порівнювали якість і зміст кінострічок у Ялті із іншими кінотеатрами IMAX. Ми вивчали наповнення книги скарги, пропозицій, порівнювали репертуар зі світовим, передивилися тисячі інтернет-сторінок із квитками, розкладом сеансів, бронювань, валют, країн, відгуками, оголошеннями, акціями, зміною дизайнів, адреси, логотипів. Ми відстежили 6 років роботи Saturn IMAX, із яких майже 5 під санкціями. Ми питали себе і фахівців із кіноіндустрії. Невже канадська IMAX поставляє до єдиного кримського кінотеатру з цією технологією в Ялті справжні фільмокопії, дубльовані російською мовою? І відповідь – так. Планета кіно IMAX Ялта. Саме такою була перша назва найбільшого IMAX в Україні. У 2014 році його відкрила відома велика українська мережа кінотеатрів «Планета кіно» від «Тріумф Медіа Груп». Один із засновників української планети – Дмитро Деркач. Хоч і дуже люб'язно, але впевнено відмовив коментувати будь-яке питання по Криму. Воно й не дивно, бо при першому погляді на «Сатурн» цей кінотеатр виглядає як зраджена батьками дитина. На будівлі розташована автентична назва логотипа від «Планети кіно». На сайті корпорації IMAX це та ж «Планета кіно» IMAX Ялта, яка відправляє нас прямо на сайт Дмитра Деркача. Та там же немає Ялти і виглядає так, ніби ніколи не було. Saturn IMAX дуже сумую. То навіть нафотошопив собі ось таку штуку. Бідолашний Saturn переходив спочатку до рук свого директора Романа Гостєва, потім до лап московського товариства з обмеженою відповідальністю із найоригінальнішою назвою в світі – «Планета кіно». Але до як мінімум вересня 2016 року кінотеатр у Ялті залишався у переліку кінозалів української компанії на офіційному вебсайті із можливістю забронювати квиток онлайн. Хоча вже в той час розрахунки в Криму велися в рублях, а фільми демонстрували тільки російською мовою. В Україні прокатні посвідчення видають тільки на фільми, дубльовані українською мовою. В той же час «Сатурн» отримує копії російською, які потрапити на півострів можуть тільки з території Росії. При цьому IMAX Corp позначає Ялтинський кінотеатр як український. Важливий нюанс цієї історії у тому, що фільмокопію в технології IMAX передає сама корпорація. І ключ для синхронізації зі своїм обладнанням у кінотеатрі теж генерує і постачає ця канадська корпорація. Юристи, які консультували нас, стверджують, що з'ясовувати, яке підприємство Росії укладає договір із ліцензування на прокат, немає сенсу. Адже в будь-якому випадку дистриб'ютори, вони ж мейджори та правовласники, потрапляють під санкції США та Канади. Наказ президента США номер 13685 прямо забороняє експорт і реекспорт будь-яких товарів і послуг до Криму особами або компаніями США незалежно від місця їхнього розташування, включаючи іноземні філії, структурні підрозділи, дочірні підприємства або представництва, навіть якщо вони опосередковані через інші юрисдикції та території, але в підсумку завершуються в Криму. Механізм регулювання режиму санкцій в Канаді не відрізняється від аналогічного в США. Винятки для об'єктів кіноіндустрії в реєстрах Канади відсутні. Тим часом посол України в Канаді Андрій Шевченко запевнив, що Канада послідовно займає позицію невизнання російської юрисдикції у Криму. Ця інформація несподівана і тривожна. Посольство вже зв'язалося з канадським департаментом закордонних справ, а також із філією IMAX у Торонто. Посольство Канади в Україні також швидко зреагувало на наше розслідування. Офіційно Оттава наголосила, що Канада вжила санкційних заходів щодо Криму і Ордло ще 17 березня 2014 року. Всі особи в Канаді та канадці за кордоном зобов'язані дотримуватися санкцій Канади. Порушення санкцій є кримінальним злочином. Тим часом Крим має відносно високу статистику касових зборів у порівнянні з регіонами сусідньої Росії.
За 18 днів прокату в Криму фільм «Людина-павук. Далеко від дому» заробив понад 21 мільйон рублів, а це приблизно 322 тисячі доларів США. Половина цих коштів йде правовласнику. У Державному агентстві з питань кіно України кажуть, що не моніторять Крим і на підконтрольній Україні території Донбасу, бо в них немає кадрів, механізмів і фінансування для цього. Проте наприкінці 2018 року Держкіно надсилало звернення до СБУ. У ньому чиновники пропонували спецслужбі розглянути необхідність провести перевірку легітимності прокату американських фільмів на окупованих територіях. І тепер СБУ матиме ще один привід звернути увагу на кіно в Криму – IMAX. Повне розслідування «Крим-реалій» на нашому вебсайті, посилання в описі. Далі буде цікавіше. Побачимось!